У вирі офіційних урочистих заходів, які пройшли у Севастополі з нагоди свят, знайшлося місце і для неформальної зустрічі шанувальників футболу. Товариський матч між збірними командами Севастопольської міської державної адміністрації, Військово-морських сил України, Чорноморського флоту Російської Федерації та уряду Санкт-Петербургу проходив на Севастопольському стадіоні «Металіст». Не дивлячись на не зовсім професійний спортивний склад команд, публіка завзято підтримувала гравців. Особливо старалися юні вболівальники. За словами Миколи Горника, ця зустріч присвячена Дню Військово-морського флоту Російської Федерації та Дню флоту України. В командах участвують ігроки вже в возрасті, правительство Москвы, Санкт-Петербурга, это члены правительства Санкт-Петербурга, представители государственной администрации города Севастополя, представители Черноморского флота Российской Федерации и представители военно-морских сил, вооруженных сил Украины. Спортсмены, футболисты, бывшие, сегодня представляют город Севастополь. Планировали эту игру очень долго, готовились, как всегда, играем постоянно, систематически на площадках города Севастополя, в своих спортивных залах. За словами капітана команди уряду Санкт-Петербургу, гості з північної столиці Росії приїхали на запрошення командування Чорноморським флотом взяти участь у святкуванні Дня флоту. У нас команда, в принципі, зіграна на протяжении многих лет. Ми граємо і виїжджаємо в різні міста і країни для того, щоб приймати участь в різних футбольних турнірах. Ну і тому це не тільки футбольний праздник, а це ще можливість сьогодні рішення производства задач, общения с правительством других городов и стран, чтобы выстраивать правильные отношения. Зі своїм колегою погоджується і капітан збірної команди Севастополя Олександр Красильников. Звичайно, досвід потрібно напрацьовувати. Тим приємніше, що відтепер у команди є своя нова форма. Ми зібралися перший раз, бачите, ще поки не зіграні. Команда Санкт-Петербурга, правительство, у них в году, мабуть, ігор 20 вони проводять місяць. У нас тільки перша. Наконець-то у нас, я не беру те, що там покупали частні структури форми. Ми купили, нам наконець купили форму. Чорноморський флот, місяць Федерації футболу підготовили. Логотипы там сделали, все. Теперь у нас уже есть в городе хоть у одной команды форма городской. И мы теперь можем, теперь вот на эту форму мы уже обсуждаем, ездить и на турниры депутатов играть, потому что мы там ходим как оборванцы, и на все другие турниры. У нас сегодня большой праздник. Мы сегодня сборная Севастополя играем в футбольной формі, наконець-то. Головне на подібних зустрічах – це участь і радість від спілкування. Такі неофіційні заходи, як товариський матч з футболу, завжди сприймаються позитивно, тому що гра дає можливість краще познайомитись та зняти непотрібну напругу. На нашу думку, такі зустрічі повинні бути традиційні, тим більше, що коли зустрічаються ветерани, це унікальна можливість згадати свою молодість, як кажуть, тряхнути стариною. Ну і саме головне, це той позитив, який дає ця гра, позитив спілкування, позитив здорового образу життя. Я думаю, що це саме головне в цьому житті. Не старіє душі ветерана. Поступила ініціатива від правительства Санкт-Петербурга. Вот. И Федерация города Севастополя по футболу поддержала ее. И мы совместно с военно-морскими силами, совместно с депутатским корпусом, с госадминистрацией Севастополя собрались впервые нашу сборную. Естественно, небольшая есть несыгранность. Это первый турнир у нас, первый. И мы надеемся, что хорошая традиция она будет заложена. И все-таки это матч уже исторический будет. Матч завершився рахунком 2-3 на користь гостей. Та програш сильному супернику ніколи не вважався поразкою. Скоріше, це поштовх до вдосконалення своєї майстерності. Я думаю, що зіграли ми зовсім неплохо, якщо сказати, що ми зібрали тільки 17 часов сьогодні перший раз. Мало часу було на підготовку до цього матчу. Довго вона там рішалась, буде, не буде. Тому как-то, ну, скажем так, мы собрали за час до игры всей нашей команды. Поэтому Санкт-Петербург, они уже давно играют, и хорошая команда, сыгранная. Вот, они гастролируют по всей стране, по всей России. Поэтому есть звезды, хорошие два нападающих. Нам было тяжело против них играть. Но навязали борьбу и дали бой. А в следующий раз мы сделаем выводы. Обязательно усилимся, обязательно потренируемся. Тренуемся и сделаем такую сборную команду, которая была настоящий бой. Я думаю, в следующем году мы выиграем.